Вітаємо! Це суперквіз. І він присвячений гаджетам Робіка. Правила дуже прості. Запитань буде 5, стільки ж, скільки пальців на руці. Щоб оцінювати результат, пальці можна загинати. Відповіси правильно, загинаєш палець. Помилися, не загинаєш. Ми будемо самі засікати час і наприкінці оголосимо результати. До речі, у наш квіз набагато цікавіше грати групою, якщо у вас, звісно, є така можливість. Отже, пристебніться, ми починаємо. Який гаджет використовував Робік, щоб дослідити Вавилонську вежу? Зауважте, цього разу він не подовжував шию. Відповідь – маленьку робобджолу. Або, як сказав сам Робік, аеродинамічний об'єктив. Тобто, по суті, таку літаючу камеру, яка, згідно з сюжетом, була наділена своїм інтелектом. Із чого Робік пошив маскувальний одяг, щоб не виділятися? Підказка. Для цього він використав бритву. Відповідь. Робік узяв шерсть вівці і зробив автентичний одяг тих років. Дякувати Богу, бідну тваринку він одягнув у шарфик. Який надувний пристрій хотів використати Робік, щоб врятуватися від шторму? Підказка. Це нагадує симпатичну тваринку. Відповідь. Надувну качечку. Незважаючи на те, що Робік підготував страховку на випадок корабельної аварії, дивовижним способом Ісус зупинив шторм і ніякий захист не знадобився. Що сталося з Робіком після того, як в нього вдарила блискавка? Підказка. Таке відбувається з деякими предметами після активного тертя. Відповідь. Робік перетворився на магніт. Інакше кажучи, просто намагнітився і став притягувати метал. І фінальне запитання. На честь якої живої істоти Кріс назвав Робіка, коли той випустив 4 додаткових руки? На честь восьминога, павука, сороконіжки або краба? Повторюю варіанти. Восьминіг, павук, сороконіжка або ж краб? Відповідь. Кріс назвав Робіка «восьмий Робік». І справді, якщо скласти в цей момент усі руки й ноги робота, вийде 8 кінцівок, як у реального восьминога. От і все. Хоч би який є результат, ти все ж дістався фіналу. Отже, підсумуємо. На екрані ти бачиш звання відповідно до загнутих тобою пальців. Стажист, учень, суперучень, майстер та супермайстер. Від імені Суперкниги ми вітаємо тебе з досягнутим результатом. Хоч би що, але ми сподіваємося, сьогодні ти дізнався щось нове. Здобув не так багато балів, як хотів? Не журися, все ще попереду. Здобув багато? Намагайся не загордитися. А ми нагадуємо, що ти можеш підписатися, поставити вподобайку, а ще подивитися тут інші відео. На каналі багато цікавого. З вами була Суперкнига. До нових зустрічей!